Добрий день! Сьогодні нашу програму ми присвячуємо народному травознавству. Століттями, віками наш народ накопичував прекрасні, унікальні знання про цілющі властивості наших рослин, про цілющі властивості живої природи. І останнім часом увага лікарів і дуже багатьох людей якраз спрямована на відновлення оцих давніх наших знань. На відновлення тих старовинних, але дуже дієвих і хороших рецептів, які допомагають людині бути здоровими упродовж усього життя. А якщо, не доведи Господи, трапилася якась недуга, то успішно цю недугу лікувати нашими природними методами, без хімії, без хімічних препаратів, а тільки тим, що подарувала нам матінка жива природа. І сьогодні в гості до нас у студію ми запросили травника із села Тимченки Чорнобаївського району Івана Павловича Копійку. Вітаємо вас у нашій студії, Івана Павловичу. Дякую. Зразу скажу кілька слів про Івана Павловича. Він родом з Чорнобаївщини. З дитинства цікавився тим, що живе навколо. І навіть професію свою пов'язав теж із такою спеціальністю, як іхтіологія. Він був лікарем риб, іхтіопатологом, якщо правильно назвати. Працював усе життя у цій галузі на Полтавщині, на Черкащині і не полишав свого захоплення лікарськими рослинами. А цю любов до лікарських рослин йому передала його мама. І ось зараз Іван Павлович вже багато років практикує ці народні знання і дуже багато хорошого може нам сьогодні розказати. Іване Павловичу, ми попросимо вас поділитися, бодай, деякими рецептами, народними надбаннями, які вам передала у спадок ще ваша мама, і ви впродовж свого життя їх, як то кажуть, додали, примножили. От що би ви нам сказали? Ви дуже багато спостерігаєте за людьми, ви їм даєте різні рекомендації. Що найбільше людей турбує – і що найважливіше, на вашу думку? Найважливіше наше питання. Чим ми харчуємося? Я вважаю, що ми зайшли дуже далеко з хімією. Так же легко, вроді, гербіцити ту грядку. Але ж я говорю, що хватить вам і того, що ви жукатого травите. Невже їй не можна ці 15 суток випити? Ну, не всі. Ну, це ще ж і свиньми цими виліклися, преміксами. Тут вроді ж швидко, 7-8 місяців і поздавав я. Це ж їду в автобусі, розповідають баби балаки. Та, щоб я голоду це держала, то я 7-8 місяців вже й поздавала. Я кажу, воно ж може й так. Собі ви то годуєте без преміксів окремо. А на Черкаси ж туди спихаєте в себе, вам побистріше. Приходять оце до мене, обприщені. Що ж таке, вроді, нічого такого, а свині з преміксами годуєте? Так, оце годую, оце таке стало. Повилазили кром прищу, значить, печінка слаба там, і піджелудочна. Треба чистити її. А чистити, це ж я говорив, що такий є метод просто розторопшою п'ятнистою. Конечно, хто попробував давити цей сік, більш не буде. Всі заказують його в мене. По мірі можливості я садю його і пресую, там, раз нержавейки. А потім п'ють його, оце як взять бутилку по столовій ложці, утром на тощок. Через півчаса поїсти. Буває, хватає однієї бутилки, зразу можуть піти білі хлоп'я, сині, зелені тяжі з калом. Можуть одірвати і чорні завали, як козячі бибришки. Люди перелякуються, де ж воно в мене взялося, півжизні його носили, а це ж розторопша його відклеїли. Тобто є метод, коли вживають розторопшу в перемеленому вигляді, так? Ну, а є так, що сік із розторопшу? А соком – це сама щадяща чистка. Є ж вона там чистка по кошмаку, що лимонний сік і той, і оливкове масло. Це дуже тяжола чистка. Печінка зжимається в кулак і видавлює з протоків отой застой увесь. Люди думають, а це ж м'яке каміння пішло. То не каміння, то весь застой. Але ж була така, що реанімація єлі спасає оцих людей. І рвуть безбожно.
А тут ніякої, ні рвоти немає. Тобто оця чистка, чистка соком, вона щадяща. Сама щадяща, да. Вже ж я ось, може, років і 8 даю людям. Є такі, що й по 3 бутилки пропивали, понравилося. Так кажуть, літати хочеться після того. Іване Павловичу, а з чого ви це починали? От вам від мами дісталися такі знання. Як ви починали практикувати? Вирушив я і полполу ж оцю, що на Шри-Ланці, і по 5 соток. Я тоді і ще здавав, ну і нужда була, і гроші ж. Здавав в аптеках Києва, дав, брав на неї сертифікати, провірку і на радіацію. Довго я вирушив її. А потім побачив, вже в аптеці повно бросив. Це діло, воно дуже трудоємке. Трудно виростити розсаду. Все розсаду. І головне поливати треба. По канавах садити і поливати, щоб все время мокра вона була. Що у вас сьогодні росте в господарстві? Так, ви ж садите біля хати? Ну, на городі біля хати? Ну, росте все те, що в усіх. Але ж оце малина. Малину я саджу для бджіл, для себе, і навіть вона і лишня для себе. Хватаю її по зав'язку, вже ніхто рвати не хоче, це під осінь. Так оказується, що бджола, злітавши на квітку, і прямо летить на вулик. А на обичні другі квіти, треба і 20 разів полетіти. Дуже вони обліпляються цю малину. Малина різних сортів, сроків созрівання. І, ну, хороше діло. Є там така стаття у журналі, що шукайте лікаря в малиннику. Ви кажете, що основне, що людина повинна засвоїти, це слідкувати за чистотою організму і чистки регулярно робити. От... Чистки регулярно, але ж хто їх робить? Оце найщадящий метод. І що там важко 5 стеблин посадити цієї розторопші. В нас є... Тобто стік розторопші? Стік розторопші. Та вже ж можна і рукавиці надіть. Та, ну, як залізо, то конечно вигниво. Ну ті, що пробували бічні, йдуть до мене. Навіть в нас акушерка наша сільська, на царство душі її нема вже живої. Попробувала сама таке, перемоло через м'ясорубку, і сину віддала, каже, і собі ж. Ну, накололась, каже, більш не буду. Ну, каже, приходьте до мене. Тоді вже я хоч і наколюсь, то я, ну, я вже приспособлюсь трохи. Я хочу звернути увагу на те, що ви до нас у студію прийшли з такими, ну, цілющими презентами, так? Ось навіть такі листочки є. Це гінкобілова, так? Це гінкобілова, так. Да. Це теж у вас росте. Це найсильний антиоксидант. Зараз люди кинулись його садити кругом. Я такі вже по 3 метри повиростали. Чим корисна ця рослина? Це, чим вона корисна? Вона робить судини неламкими і чистить їх. Оце ж і склероз, і атеросклероз, і забивчивость та ж сама. Оце було. Так беру щось в аптеках, то не в восторгі, кажуть, дорожуще. Але ж дії ніякої не відчули. Беруть вони в мене, воно дешеве. Тобто краще купувати так просто цілий листок? Можна їх перемелювати, заливати. Я даю пакетики там на 100 грам горілки залити. Воно в мене дешеве. Якщо, наприклад, людина не вживає горілки, чим можна замінити такі настої? Можна на кінчик ножа запити водою. Просто подрібніш листочок, да. Просто так? Да. І просто їсти як? Да, і запити водою. Да, на кінчик ножа гарненько взяти і все. І запити. 2 рази в день під час їди. Запивши воду і чеком воду. Ще хочу сказати, ось Іван Павлович приніс до нас у студію такі цікаві плоди. Розкажіть нам, будь ласка, що це таке? Зізіфус. Зізіфус, так? Да, воно є ось там, де продають там всякі... Схоже на фініки, так? Сливи, так. Да. Де це сушені сливи, винограду, там, да, там його, воно є. Воно зазвичай йде, там вона ще крупніша, у вигляді груші. Отакого. Але ж, ось розкажу такий случай, як я читав у приусадівному хазяйстві ще років 30 назад, навірно. Одібрали групу на курорті в Грузії із самих, з високим самим тиском. Так. І давали, стали давати там по 8-10 плодів. Щодня? Так, да, щодня. 8-10 плодів, да. Зізіфуса щодня. Щодня. Тим, у кого високий тиск. Високий тиск, так. Да. Ну, хто там кипкував, що кажуть, та, поможе воно як мертвому припарку. Під кінець замірили всіх тиск. Під кінець через скільки? Під кінець уже ж того. Заїзду, так? Да? Заїзду, так. Да. Оказалось, 80% повністю тиск в норму став.
Як у космонавтів, да. 120 на 80. А там вже ж таке, може, в кого ж і не зовсім де. Так от така сила його. Можна робити з його цукати, дуже вкусно. І ще багато воно чого лікує, і настрій піднімає. Розкажу про селеру. Зря її так люди, що там любистком пахне. Але ж яка в ній сила? Боже, оце ж вона порушений обмін. Прекрасно вона лікує. Вона, це хто хоче похудати, теж худає. Бо обмін налажується, людина худає. Це ж ненормально. Іване Павлович, ви до нас приїхали прямо з такою папкою. Це тільки дещиця того, що ви збираєте. За цю передачу вас не ознайомлю так збагато. Пасіку маю. Пасіку завів я раді воскової моль. Це чудова рослина. От, до речі, дивіться, дуже багато пасічників скаржаться, що стільки клопоту від воскової молі і так далі, ну, і так далі. Ну, так, я кажу, що якщо здорова сім'я, вони її хватають посередині і викидають з вулика, цього черв'яка, і метелики виганяють. І, ну, я не замітив. Чим цінна воскова міль? Тим цінна, що вона держить імунітет. Формулу крові можна встановити нею. Ось. Буває так, що кажуть, та такі аналізи паскудні були, пропелаж, не віриться. Встановились аналізи. Туберкульоз лікує. Закритою, відкриту форму. Навіть у мене був чоловік один із туберкульозом костей паличку закинув. Таке. Лахван танісовий вирощує, ось така травка. Хороша моя. Перше у їй стоїть, що безсонниця. Це дуже важливо. Да, це дуже важливо. Багато в старості не спиться, не сплять. І ще раз скажіть, як ця трава називається? Лохван танісовий. Він імунітет піднімає. І в косметиці ось застосовується. При болезнях в печені, поджелудочній залози, желудочно-кишечного тракту. Так, мочеполової системи мужчин і жінщин. Це я даю і в збори даю при простатиті аденому. Його дуже хороша рослина. Це таке кожен може вирости. Таке чималеньке росте. Пахне гарно, медонос сильний. Це таке. Іване Павловичу, от ви нам ще принесли рослини фейхоа. Зелені. Вони ж до нас не доходять. Вони так вони гарно такі, пахнуть. Так, да, вони дуже гарно пахнуть. Покрашити оце на бутилку горілки – такий приємний запах. Ну, якщо без горілки, Іване Павловичу, я, наприклад, не п'ю ну, горілки. От як тоді? Як без горілки, з медом можна покрашити в мед. Консервант. Да. Тоді консервантом є мед. І консервантом буде мед, так. Да. Ну, це безподобні плоди. Для тих, у кого проблеми з щитоподібною залозою, так? Тут да, йоду, це дуже багато да, йоду. Да. А лимони ви ж нам теж не випадково принесли. Лимони теж треба їсти їх, я б сказав, постійно. Це друг, жінка тре бисквіт, запах дає прекрасний. Я дуже люблю це з медом, залити медом до чаю. Прекрасний, бо вітамінами це вже небагато. Іване Павловичу, розкажіть нам щось іще про рослини, які ми начебто знаємо, але не знаємо, наскільки вони цілющі. Оце що це чорний тмін. Це чернушка посівна, вона зветься. І з давніх давен любила вся ця Середня Азія. Нею лікувались багато хвороб. Якийсь древній цілитель казав, що Нігела лічить все, окроме смерті. І можна жувати, оце так. Я приміняв її масло, я возив з Москви. І состав такий давав. Стакан оце ж цієї чернушки, я її вирощую вдома. Вона дуже приємна, так, вкус малини, оце як жуєш. І має хліб там посипати, булочні ізделі. Ну, давав я такий рецепт, ось це з американської публікації. Дивосилу стакан спорошковував, потім цього душиці, це материнки. Граната шкірку, це все висушував, спорошкував, і нігелу теж. Це все можна через кофемолку перепустити. Чотири компонента. І його сухим вживати.
і запивати водою. Ну, добавлять така, і така робота хорошо. А потім пишуть, що щось вони, що можна маслом. По одному граму масла три рази в день цього чорношечного. Ну, воно так більше знають люди, як чорний тмін. Ну, чорне насіння таке, чорне. Ну, ось був чоловік тут у вас у денцях. 10 мімоль, сахар. Я йому дав і те, і масло привіз 200 грам. Я пропив зразу масло. Пропив, норму стало. А там уже пізніше пропив. Норму стало з 10. Є такий простий рецепт, дуже. Це бутилка пива, любого, літра. Для того бутилка. Береться 10 зубків часнику, теж чмакнуть їх треба. І такий кусок, як середній палець, хрон, туди стерти. Угу. Можна не шкребти його. І стерти. Це настоїться 10 днів, збовтується. Угу. П'ється по столовій лоці за 20-30 хвилин до їди. Багатьох я і цим методом познімав. Давайте зараз ще раз. Навіть до 15 мімоль я знімав. Для тих, у кого високий цукор, є такий рецепт. Пиво, хрін. Хрін і часник. І часник. Да. Настояти все це? Настоїв збовтувати почаще. Так. Хрін і часник зрозуміло. А пиво, яка його дія? Ну, це я не знаю, яка воно там діє. А де ви знайшли такий рецепт? Такий рецепт, це білоруський рецепт. Я знайшов його в журналі. Розкажу про тройничний нерв. Таку радість я відхопив. Але ж, пішов до лікаря, він каже, таблетки, ну, вони так діють на слизисту желудка. Каже, якщо мені цього не треба. Відкриваю я цю енциклопедію, а там бузина, пересипана сахаром. Літру я вийняв, і не стало нічого. Ще можна геранню, дуже просто. Герань – це, що на вікні цвіте, там білим, тим червоним, розовим. От гілку дрізати, потовкти, оце, якщо схопити, цей тройничний нерв розчортується. Прикладати компрес. От 5 до 7 днів. Все гасне. А як же люди мучаться? Або міжреберна невралгія. І туди можна прикладати. Оце теж таке, що люди повинні знати. Його потім опоясую ще й лишай. Ну, там я попрактикував, поки я одібрав те, що дійсно за сутки я ліквідую. А лежать і по 3 місяці кварцуються, коляться. Які це муки, Боже мой. Ну, це ж фактично проблеми з печінкою, якщо лишай, так? Це не з печінкою, це сквозняк. А 80% людей вірус це є. І по ходу нервів, і з спини, і попід грудьми, як паранет, рівними прищами. І таке робить, що на стінки деруться. І що ви тоді рекомендуєте? В селі душ 5 я вже спасав. Що ви рекомендуєте? Беру мазь, це мазь американських комбоїв. Ну, я і в совершенство в нас сильніше мать тричі стала. І доливаю крепкий прополіс, такий 30-40%. І вимазується. За сутки немає нічого. І не вертається, питав багатьох. Я ж і по 10 годин вже пройшло. А от і що запустили, то такі муки є, що лікарня там, кажеться, безсила. Якщо, наприклад, зараз осінь, багато хто скаржиться, ой, там хронічні хвороби загострюються, або соплі біжать і так далі. Що ви зараз людям рекомендуєте? Як готуйте до зими себе. Піднімайте імунну систему. От, наприклад, американці жують заброс. Це ці кришечки, що зрізаються, качаються мед. Так. Прекрасно працюють. Вони жувають і ходять, віск виплюнув, ось там піде на перетопку, нічого не втрачається. Ну, багато чого. Це ж як віхінацею я раніше спасав людей. Хто мене пропив її, то грипом не завлів йому, що пропив зовсім. Місяць півтора там чи два. Чай з віхінацею, чи як ви рекомендуєте? Ну, можна чай, квітки слабіші, втричі. А коріння сильніше. 100 грам коріння на літр 70 градусного спирту. Це в мене ще толстуха Євгеній Степанович учив, як робити. Цю настойку він її дуже любив, давав всім для підняття імунітету. Знову ж таки, якщо хтось не вживає горілки, то замість горілки залити медом, як консервантом. Ну, там можна по-всякому, на чаї пити. Або чаї. Чаї пити, так. Да. Я даю там і чаї, це дядька свого держав, я 20 років.
І за аденомою, то на операції не був, 82 роки помер. І тепер ось ці чаї просять дуже, помічні вони. Ще можу ще пшини стакан туди додати, чи стакан цього глоду, чи стакан навіть насіння кавуна. Хорошо, пасує це все туди. Ну, обов'язково треба, щоб там був талабан, листя ліщини. А там, ну, це таке, щоб воно сильне. Я всі ці розсасую ще даю. Але ж останнім часом мені попалась стаття, написана вона, цей лікар, він тибетської медицини. Він у 19 столітті врачував в Ленінграді. Але ж він витягував таких тяжелобольних. І все благодаря тому, що він обращав внимание на піджелудочну железу. Якщо вона виробляє пептидів мало, розлазяться кісти, хвіброми, міоми, аденоми, железисті ткані, оце, що при аденомі, розростаються. Туберкульоз він так лічив. Спочатку лічив піджелудочну, а потім туберкульоз долічував. Але ж можна підсилити функцію, щоб вона виробляла більше пептидів. Кропива, береться аніс насіння, тміну насіння і насіння фенхлю в рівних пропорціях. Береться столова ложка на стакан кип'ятка, настоюється там півгодини і п'ється по півстакану. І можна оце усилити функцію 12-палої кишки. На завершення нашої програми, що би ви порекомендували людям для збереження власного здоров'я? Я це перше кажу, що від хімії подальше. Ось, наприклад, раніше ж курчат годували просом, чи тим і пшоном. Зараз ніхто не дає, бо виздихають. Нас за селом його посіяли раз, але ж воно воняло все літо, поки і вбрали ще воняло. Так, що ніхто не годує, бо ви знаєте, січкою гречане. Оце перше, оце ж премікси ці. Та вдарили добре вони по людях. Як ті, що до мене звертаються, їх і прище. Як немедленно через печінку, і відкажись від їх. Бо то вже ж там воно в те слабо. Да, слабо. Це що жирна їжа, це ж жирова дистрофія йде в печені. Хто любить жирно їсти? Ну, це ж так, гепатоз. Ну, і це орган такий піджелудочний, що дуже треба її щадити. Ніколи не вона болить, а компресу теплого не кладіть, вона холод тільки любить. І треба її не запускати, як вже і вона нездорова, треба лічити. Є все, всі трави є, всі рецепти є. Але ж люди, не знаю, ліниві якісь. Ну, оце останні роки якось стали дуже обращати на народну медицину. Сьогодні відбулася наша перша зустріч із травником Іваном Павловичем Копійкою. Іване Павловичу, ми вам дуже дякуємо за розмову. Ми розуміємо, що ви трошки хвилювалися, але то, як то кажуть, була наша перша спроба в ефірі. Господь так все створив, що в природі є все. Треба тільки пізнавати себе, пізнавати навколишній світ, застосовувати і бути здоровим. Хай щастить! Слава на небі Богу Святому, мир на землі роду людському. Я щиро вітаю всіх нас, жителів країни, нашу рідну землю, з Новим роком, з Різдвом Христовим, з зимовими святами. Хай Божа любов, Божа милість наповнює наші серця, наповнює наші душі, наповнює наше життя. Об'єднує нас в єдину родину. Я бажаю всім нам, дорослим, дітям, керівництву, народу країни, бути здоровими духом, душею і тілом. Черпаймо здоров'я від природи, від землі берімо її багатство, силу, щедрість. Від води наповнюємося чистотою, від вітру беремо силу для перемоги. Від сонця наповнюємося теплом життя. Укріпи, Боже, нашу віру в силу добра над злом.
Дай нам сили пройти всі випробування, що випали на нашу долю. Благослови нас милістю своєю. Благослови кожну матір, кожну душу, яка молиться за мир на землі. Нехай в кожну родину, в кожне життя прийде Святий Дух добра, миру, милосердя. Я бажаю всім нам в новому році перемоги. Будьмо багатими на добрі слова і добрі вчинки. Ми просимо Матір Божу, Янголів Матері Божої, берегти наше життя, берегти нашу країну, берегти землю. З Новим роком, з Різдвом Христовим, зимовими святами! Будьте здорові, щедрі, багаті! Миру всім нам! Будьмо єдині!